Закон про особливий порядок місцевого самоврядування в окремих районах Донецької та Луганської областей набув чинності. Його опублікували в газеті Верховної Ради «Голос України». Варто зазначити, на думку так званого прем'єра ДНР Олександра Захарченка, цим українська влада де-факто визнала незалежність самопроголошеної Донецької Народної Республіки. Нагадаємо, 16 жовтня президент України Петро Порошенко підписав закон про особливий порядок місцевого самоврядування в окремих районах Донецької та Луганської областей. За інформацією прес-служби глави держави, документ визначає тимчасовий порядок організації місцевого самоврядування та діяльності органів місцевої влади.